Уже почалися темні осінні вечори, коли хочеться зробити чай, закутатись в плед і просто подивитись щось атмосферне на Netflix. І я нещодавно натрапила на серіал «Дамер» про серійного убивцю. І хоча я, в принципі, фанатка True Crime, цей серіал зачепив мене зовсім не тим, що сталося з ним, а чому це сталося. Бо коли дивишся на його матір, жінку, яка постійно на пігулках, розгублена, виснажена і ще й вагітна, починаєш питати не що сталося з ним, з серійним убивцею, а що сталося з ними усіма в Америці. І тому сьогодні ми поговоримо з вами про те, як Америка створила монстра, і це не про серійного вбивцю, це про провал системи, який перетворив медицину на бізнес, а турботу на маркетинг. У 60-ті роки, також і перед тим, безпосередньо після війни, Америка жила ідеєю щасливого життя. Красивий дім, усміхнена дружина, 2 дітей, блискучий холодильник. А за цією картинкою тисячі жінок, які мовчки ковтали валіум, лібріум, барбітурати. Лікарі видавали рецепти направо і наліво. Нерви – ось заспокійливе, безсоння – ось снодійне, депресія – ось тобі антидепресант. І ніхто не питав, як це впливає на організм, на психіку, на дитину, якщо ти вагітна. Це було законно, за протоколом. І ось народжується покоління, друге покоління, де замість слухати людину, її просто заспокоюють пігулкою. І в якийсь момент роздумів над цим всім мене реально осінило. Якщо подивитися на це не з боку драми, а з боку управління, то це класичний приклад провалу управління ризиками. Уявіть собі проєкт з мільйонами користувачів. У ролі продукту – медичні препарати, у ролі команди – фармакомпанії, в ролі спонсора – держава. І жодної оцінки ризиків, жодного аналізу довгострокових наслідків, є лише KPI – прибуток і темпи зростання продажів. Ми всі знаємо, управління ризиками – це не формальність, це те, що рятує ваші проєкти, а в цьому випадку мало би врятувати життя. Але тоді ніхто не поставив елементарних запитань, які можуть бути побічні ефекти, як ми контролюємо використання, що робити, якщо продукт шкідливий. Не було плану пом'якшення ризиків, не було ніякого рев'ю після впровадження, після того, як вони почали приписувати всі ці препарати. В результаті, через 30 років Америка отримала опіоїдну кризу, масову, системну, з великими людськими жертвами. Ще один урок для кожного проєктного менеджера. В цьому випадку це також баланс інтересів стейкхолдерів. В цьому кейсі один стейкхолдер фармакомпанії отримав занадто багато влади. Вони диктували правила, впливали на лікарів, лобіювали закони. Пацієнти, лікарі і уряд стали практично статистами у цій п'єсі фармакомпаній. А коли порушено баланс стейкхолдерів, то перестає існувати система управління проєктом. Це все перетворюється на корпоративну диктатуру. В бізнес-проєктах це можна спостерігати, коли керівництво тисне запустити хоч що-небудь, а потім команда гасить пожежу за пожежею. А далі ми виходимо на ще одну важливу площину – етику. В Project Management Institute існує таке поняття, як кодекс етики. До нього входять такі поняття, як чесність, відповідальність, справедливість, повага. Але фарм-менеджери тоді обрали інші принципи – прибуток, влада і кар'єра. І нерідко буває і в наших проєктах таке, лише в менших масштабах. Замовчуємо проблему, бо не хочемо визнавати помилку. Але саме з таких дрібних компромісів народжуються системні катастрофи. І зараз США намагаються перезапустити свою систему через суди, нові закони, обмеження реклами медикаментів. Але це, мабуть, найскладніший чендж-менеджмент у світі, тому що тут опір змінам не просто технічний, він уже ціннісний. Це питання їхньої культури, а не процесів. І от сиджу я ввечері, дивлюсь цей серіал і думаю, що ми всі у своїх проєктах теж граємо в таку гру. Ми теж ковтаємо якусь пігулку швидкого зцілення чи полегшення, аби встигнути, аби здати, аби не сперечатись, не входити в конфлікти з нашими стейкхолдерами. І не помічаємо, як з таких дрібненьких поблажок виростають великі системні помилки. Тому для мене «Дамер» чисто випадково став не просто серіалом про злочинця, а дзеркалом того, що стається, коли процеси працюють, а цінності ні.
Тому що проєктний менеджер – це не просто координатор, це є людина, яка приймає рішення, що впливають на людей. Іноді, як в цьому випадку, на багато поколінь вперед. І успіх проєкту не в тому, щоб його просто завершити і поставити галочку, а успіх у тому, щоб після нього світ не став гіршим, бажано, звичайно, щоб він став кращим. Ось така історія вийшла у мене з звичайним серіалом на Нетфліксі. Якщо вам сподобався цей приклад, напишіть в коментарях, про які ситуації ще мені зробити розбір. І підписуйтесь обов'язково на канал, ставте вподобайку. До нових зустрічей!